Цьогоріч на Харківщині запрацюють 15 нових дитячих садків. Про це розповіла голова облдержадміністрації Юлія Світлична. З минулого року тривають будівельні роботи у дошкільному закладі міста Південне. Раніше наш садочок був розрахований на 6 груп всього лише. І за будівельними нормами в ньому могло розташуватися лише 75 дітей. Але у нас він працював з перенавантаженням. Дітей було до 150. Тому і була також велика черга. Тому наша насущна, нагальна проблема була будівництво нового садочка. Крім місцевих малюків, до Південного привозять дітей з сусідніх населених пунктів – Березівки, Артемівки та Буд. Тому було прийнято рішення розширити можливості установи. Фінансування привлекли із державного бюджету і за счет місцевих можливостей. І тепер вже більше 60% дитячого саду зроблено. Закінчити роботи планують до зими. Тоді в садочку з'являться місця ще для 130 малюків. Будем двигаться и дальше. В этом году планируем открыть 15 новых детских садиков. Это около 1500 дополнительных мест для деток. За три останні роки, додала Світлична, в області відкрили 57 нових дитячих садків. Світлана Гічиніна, медіагрупа «Об'єктив».